Шановні працівники радіо, телебачення і зв'язку, сьогодні саме від нас і з вами залежить, чи мають українці доступ до правдивої та перевіреної інформації, чи є у них можливість поспілкуватися зі своїми рідними і близькими. У світі є речі, яких не помічаєш, поки не втратиш. Мобільний зв'язок, радіо і телебачення. До повномасштабної війни вони були присутні навіть у найвіддаленіших регіонах країни. Вони були такими звичними, що їхня відсутність здавалась чимось неймовірним. І лише після вторгнення ми зрозуміли, наскільки значну роль вони відіграють у нашому житті. Наскільки важко не мати інформації про те, що відбувається навколо. Як важливо зателефонувати рідним і просто сказати «Привіт, у мене все добре». Зв'язок, радіо та телебачення були одним із основних цілей ворога як у фізичному, так і у кіберпросторі. Він хотів позбавити мільйонів українців доступу до правди, розірвати зв'язок із близькими та з Україною. Але ворог не знав, що Україна у нашому серці. Сьогодні ми успішно відновлюємо те, що було знищено ворогом ракетами і снарядами, одразу після того, як виганяємо окупанта з нашої землі. Сьогодні ми з вами успішно і цілеспрямовано нищимо загарбника, повертаємо собі своє, тримаємо інформаційний фронт. Звісно, роботи ще надзвичайно багато, але ми щодня, крок за кроком, відбудовуємо, захищаємо і наближаємо перемогу. Дякую усім, хто, ризикуючи власним життям, забезпечує нас теле- та радіосигналом, дає можливість зв'язатися з близькими, кожному, хто підтримує нашу стійкість та віру в перемогу. Буде зв'язок, буде перемога. Слава Україні!